Шановні друзі, вітаю усіх. Сьогодні 13 лютого, 21 рік у нас. І в мене в гостях в нашій студії Марія Воробець. Доброго дня всім глядачам. Доброго дня, Анатолій. І тебе студія, тебе сім. Вікторія Сорока. І все дуже добре. Так. Ну, вчора ми записали цілих три передачі, їх поступово буду публікувати. І в нас залишилася одна така важлива тема, у нас глядачі запитують часто, стосовно порталів, місць сили і стосовно команди землі. Є такі там, у нас, скажімо, люди, які їздять, там, активують ці портали і решта такого. От. Але спочатку я вам нагадаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку, пишіть нам запитання. От. І тоді ж переходимо до цих місць. Ну, сили. У нас на землі є дуже багато місць сили. Кожна гора – це є місце сили. Ну, певною мірою сильніше, певною мірою слабіше. В Києві взагалі у нас було 13 лисих гір. Чого гора в Києві лиса називається? Того, що на ній зверху немає рослин. Не росте дерева. А чому не ростуть дерева? Бо там дуже сильна енергія йде, і вони просто таку енергію не витримують. І вона вважається лисою горою, так? От. Зараз залишилось там всього там дві чи три тих лисих гори. Одна сама відома в нас знаходиться на видобичах в цій фортеці, як вона називається, забувся фортеця, ну там лиса гора саме відома. І чого оці місця сили таким, ну що це таке, і чого вони так ваблять до себе людей? Дякую. Ну, взагалі матерія утворюється з енергетичного вихору. Це ми знаємо. Це, ну, вся матерія – це духовна структура. Спочатку йде духовне направлення енергії сутністю певною. Ну, це з духовного світу. Це відбувається як ми говорили вже в передачі, за будь-якою системою живою. Тобто, за будь-яким живим об'єктом, буде це зірка, планета, будь-що, камінь, там, ну, все, що живе в нас, що створено природою, за цим стоїть духовна сутність, котра направляє енергію, через неї йде енергія на створення цієї матерії. Це все хвильова. Хвильове направлення таким чином структурується атом, а атом утворюється завдяки там певним енергіям. Як ми знаємо, ну це все, скажімо, от вся матерія взагалі, вона це є енергія, ми знаємо, це є хвилі. От. І нічого твердого немає, щільного, це тільки нам здається, що все таке щільне. Насправді ми енергетично можемо створювати все, ну як Ісус Христос, скажімо так. Це не байки, не казки, це все істина. Лише треба налаштуватись на прямий контакт із вищим я і з духом. Своїм, так, вищим я. І от таким чином, оці от наша планета, вона має так само чакри, як ми, от ми енергетичні вихори, оці галактики. Так само оці місця сили, це є просто енергетичні вихори, завдяки яким енергія з ядра, тому що взаємодія йде. Тобто є втікає енергія, де і де витікає енергія. Оце, де витікає енергія, якраз і є місце сили. Це є сила нашого ядра в основному, тому що так як у нас серце є ядром нашого тіла, ну не серце фізичне, а от та структура духовна, так і в планеті ядро є серце. Ну, кристал, так званий. Так, і це от така тороїдальна, торсійне поле, яке утворює оці потоки. Вони поєднані завжди із... І ці потоки якраз і є цими місцями сили. От воно таким вихором, якщо дивитися на енергетичному рівні. Ось, вхід енергії і вихід. Оце такі портали, скажімо так. От, і воно працює. І на цих місцях сили в основному ставили храми. Церкви, як ми знаємо, у нас є в Києві навіть оце, що церква Успіння Богородиці, яка була зруйнована фашистами в свій час.
Ну, не фашисти, наче більшовики зруйнували. Ні, це під час Великої Вітчизняної. Вони зруйнували і залишили. То була лише одна стіна, там ще на початку 90-х, і там були фрески. На жаль, ці фрески не збереглись, але оце саме оце місце, де побудований це Успіння Богородиці, там якби колись цивілізації закладали такі енергетичні, називають їх кристали, магніти і так далі. Також ми давно, дуже багато тисяч років назад, такі як програми ховали в землі для того, щоб потім вони, якби, щоб ця духовна сила цих програм, коли вона пробудеться, вона працювала і підвищувала вібрації планети. Ну і систему мислення людей, людина, котра знаходиться на тому місці, де цей кристал, то вона поєднується з цим кристалом, це все працює і так далі. Але вони були заховані на період, вони спали, якби, коли вібрація землі понизила, а зараз вони мають бути, вони, скажімо, люди їх нагадують свої минулі життя і їх активують. І є такі от навіть ченелери, ми знаємо, так, які контактери, котрим давали цю інформацію сутності певні, що де саме знаходяться ці магніти, кристали. Ну і ще раз кажу, одне це якраз під цим храмом Успіння Богородиці в Києво-Печерській лаврі. І от, ну, це дуже важливий кристал, там, ну, дуже велика сила від нього була, але її якби прикрили цією новою церквою, що потім реставру, ну, нібито в лапках. Ну, зрозуміло. Ну, от ми знаємо, що якщо наші ці храми, ну, особливо християнські, вони стоять на таких місцях, то там обов'язково вони закопують трупаків, і якийсь там меценат, він хоче обов'язково бути похований в самій церкві, щоб таким чином ці місця закриватися. Тобто мінус на плюс дає нам нуль. А вони там якось там це зробили, от саме от храм він був побудований вірно, коли він був перше, а зараз вони там зробили якийсь каркас, це спеціально, це люди не знали, що вони роблять. По великому рахунку, хтось не знав, але хтось знав. А цей, хто так, хто це закерував, це дуже, не, дуже неправильно зроблено. Ось, але от ці, значить, і передають сутності, до розповім, сутності різних, з різних планет і так далі, котрі народжувалися на землі, були на землі і знають про ці місця сили, про ці кристали, магніти, вони нагадують контактерам, що зараз прийшов час їх якби активувати. Так само вони спали, як от в людини сплять чакри, коли вона не активована, так? Як, ось. І значить, і в цих історіях дуже багато людей беруть участь, і вони з'їжджаються навіть з різних країн для того, щоб активувати певні кристали. І була така одна історія з нашим дуже хорошим знайомим, котрий якраз активував, і ще було дуже акцентовано увагу, що перший кристал сили, який повинен активувати всі кристали, знаходився на землі, саме в Кременчуцькому водосховищі, от на цій території. От, і довелось подивитися на схему цієї роботи над цим. Це якраз було активація була із Сіріуса С. Ну, це невидима, ну, в п'ятому вимірі, скажімо, видима тільки планета, вона такого бронзового світило, такого бронзового світла, дуже цікаво. От зараз. От, дуже, ну, це зовсім інший якби вимір для Землі, він, ну, скажімо, за високочастотний. Ну, коли от Земля зараз відбувається, піднімає частоту свою, то люди будуть знати про цю планету. Ось, і от, ну, скажімо, це саме Україна, ця точка, як центральна точка, яка була центром оцієї всього континенту, який був один на землі, а то потім розділилося на материк, територія України якраз співпадає з центральною цією вісю. Люди працюють і активують ці кристали, але у нас є сила у людей, не будучи ні на якому там, не треба переїжджати на то місце і так далі. Якщо ми активуємо свої чакри,
ми активуємо свій потік і свій духовний канал, ми можемо поєднуватись з будь-яким місцем сили, не приїжджаючи туди. Нам достатньо тільки подумати про це місце, як вже відбувається активація того чи іншого кристалу. Але це, знову ж таки, треба пробуджуватись, працювати над собою і так далі. Це цікава тема про ці місця. Там от іде певна енергія. Я сам, коли був воїном світла, їздив, не знаю, більше сотні експедицій по Україні. На Кайласі був в експедиції, на Ельбрусі, на Білусі гора в Алтаї. І якби, скажімо, там енергетика відповідна, ясно, що. Але от люди туди їздять, не тільки туди, на зцілення, хочуть зцілитися, так? Тому вони стоять на сам цей енергетичний канал. І вони там хочуть на ньому постояти для того, щоб низьковібраційні всякі там сутності з нього, з людини, з його енергокомплексу злетіли кудись, так? І того підсвідомо людина відчуває в таких місцях приплив сил, енергії. Вона радіє того, що в цих місцях іде сила така. Наприклад, ми були в Санкт-Петербурзі, там є Ісаківський собор. В Ісаківському соборі, там я вже розказував, висів колись маятник Фуко, така штуковина, 2 тонни ваги десь, і на такому довгому цепу. І вона там ходила якраз у цьому каналі сили, люди не могли туди підійти. А там такий канал прямо, я думаю, що всі мають відчути вже, навіть тих, хто собі не розвивався. Тобто, якщо будете, підіть в цей Ісаківський собор і станьте по центру. І ви відчуєте його на фізичному рівні, як це іде ця енергія і шелестить у вас там, так? От там під тим голубом, що там зображений. І потім, якщо ви це місце, вже були і запам'ятали його, то ви можете завжди, коли захочеться зцілитися або накопичитися енергії, згадати, стати на те саме місце, не їдячи туди вже, і зцілюватись таким чином. А чого от всі церкви наші християнські якраз на таких місцях стоять? Наприклад, ми знаємо, що московські попи хотіли от нашу десятинну церкву поставити на самому там, на Замковій горі, там саме такий канал, можна сказати, центральний український. Зрозуміло, що це є егрегор, так? Церковна ця вся структура, вона тримається на певному егрегорі. І вони чому ставлять? Тому що це місце тоді буде випромінювати енергію і давати... Ставить зверху купол, який виловлює і через хрест цей, що наверху, передає в християнський егрегор. Так, це підсилення саме цього егрегора, це раз для того. Але разом з тим і люди, котрі знаходяться в церкві, вони відчувають оце благоухання чи тільки через те, що це місце сили. І воно зрозуміло, що навіть от церква будується, це спеціальна архітектура в формі Христа, для того, щоб це все енергетична структура працювала. Але це відбувається на підсилення, звичайно, що егрегора. Єдине, що зрозуміло, що якщо людина налаштована на відчуття єдності, то їй все рівно, де вона знаходиться, там в церкві, в лісі, там будь-де вона себе почуває. Цілісно і нормально. Для кого, хто ще не прийшов до цього стану, звичайно, що ці місця сили, вони її підсилюють. І людина, навіть прийшовши в церкву, через оце місце сили вона отримує цю енергію, і вона вважає, що це її підсилив саме оце її, скажімо, ця віра. Християнський Бог, так. Християнський. Така підміна йде. Трошки тут підміна, звичайно, що, але головне ваше ставлення. Ставлення до світу, ставлення до будь-чого, навіть до того священника. Добре ставлення, він виконує свою роботу зараз, але це все, звичайно, що переходяще, тимчасове. Як ми знаємо, що багато людей, коли пройшовши оцей християнський період, вони переходять на трошки інше розуміння. Все рівно, з якої сторони землі до океану не йдеш. Який бік, не йдеш, заодно до океану. Все рівно до океану прийдеш, і сходинки повинні бути, зрозуміло, що пройдені. Всі етапи свого розвитку. Навіть через християнський егрегор, через будь-що. Головне, ми знаємо, що ті люди, котрі принесли до нас ці великі знання, вони не робили саме оцю, не підв'язували себе до будь-якого егрегора.
Ну так, ці енергетичні канали, вони живляться космічною енергією і створені для того, щоб Земля дихала, щоб вона розвивалася, щоб їхні вібрації піднімались. Це нагадує, як от, наприклад, у нас в фізичному тілі, нашого, біологічному тілі, навіть є там якісь там місця, от можна там нагріти щось, бо тепла долоня там, і ще там, якби. І таким чином у цих місцях сили також якась енергетичні потоки виходять, які працюють так, як їм, запрограмовано тими їхніми творцями. Ще у нас багато є таких курганів, майданів. От зараз у нас є такі люди, які археологи називають себе. І вони ці кургани розкопують і знищують фактично. Я там був на місці кількох розкопаних цих от курганів, і виходить, що якби там просто будівельне сміття залишилось на місці цього кургану. Як оці люди? Вони поступають добре, це вплине на їхню подальшу карму, на здоров'я їхнє, фізичне, біологічне в тому числі. Чи це якби безкарно минається? Зрозуміло, що все відбувається на нашій планеті дуже багато цього випромінення цієї енергії, саме з ядра Землі, тому що всі ядра поєднані, всі ядра одне ядро. І тому якби це все працює, але люди інколи оцю структуру, наприклад, у вас чакри крутяться, як галактики. І ви візьміть їх і закрийте чимось або зруйнуйте. Звичайно, що воно не буде активовано і працювати. І це неправильно, коли от руйнують ці кургани. Вони спеціально структуровані так, щоб звідти випромінювалася енергія. Коли це руйнується, тоді і структура руйнується, і це зрозуміло, що це буде заважати нормальному потоку і так далі. І тому це не можна робити у нас. Таке запитання. От є там люди, наприклад, я вчився в школі, мені там мій вчитель говорив там в духовній школі, що я там зараз в команді Землі знаходжуся, якщо я не буду їздити в експедиції і не буду ці вісі активувати, то мене викреслять, заберуть мої всі там властивості, якісь, які я навчився там духовних якихось там силу мою заберуть і все, помножать на нуль, і команда Землі буде без мене тоді, і я все якби, Ні, це все дуже невірне тлумачення взагалі, тому що вони так чи інакше активуються через усвідомлення людей. Чим більше наша система мислення змінюється, тим більше відкривається простір для активації, тобто вібрація нашої загальносуспільної свідомості змінюється. І таким чином, звичайно, що спрацьовує планета. Воно все разом в єдиному потоці енергетичному змінює, піднімає вібрацію. Це залежить від, звичайно, що людей, які живуть на цій планеті, працювати цим місцям чи не працювати. І знову ж таки, чому розповідаю, що можна про це місце лише подумати, знати, якщо знати його, і воно активується, не будучи, але просто ваше ставлення навіть до цього місця. Скажу, що от мій вчитель, в мене не було ніяких вчителів в житті. Один друг і хороший канал, він казав, допоможи нам активувати там певне місце сили, оце там Кременчуцький канал. Коли довелося підключитися саме до того, хто це направляє, цю енергію, то все було зрозуміло, і тоді оцей ченелер сказав, ти ж можеш одна, щоб не їздили люди з Америки, з Канади, хто звідки, і там зустрічалися 50 чоловік, активували це місце сили, що можна було б одній людині активувати це, навіщо ми тоді збираємося там, відповідь така, що це ваше завдання. Ви, коли збираєтесь, ви поєднуєтесь свою енергію, ви прокачуєте цю енергію для себе. Це ваше зцілення. Тренування, так би. Це ваше тренування, а не воно стосунку, відношення до того, що це ваш розвиток, такий ваш розвиток. Вам треба було зустрітися з цими людьми. Це не є якесь особливе завдання. Це просто ваші кроки до духовності. Тобто ви розвиваєте, так прокачуєте свій енергокомплекс для того, щоб він більше вібрацій. Ви навіть взаємодія, віра ваша в те, що це відбувається, вона якраз і активує. Лише ваше переконання в тому, що ви дійсно залучені в якісь певні програми для покращення, для підвищення вібрації, оце ваше переконання, воно вас розвиває. Воно людей просто розвиває, підіймає на певну сходинку. Звичайно, для цього потім йде психологічне очищення, внутрішнє очищення людини. Вона
стає доброзичливішою, і це все, ну, це все разом працює. Ну, а дивися. Це просто от, як розвиток для людини, а не для... От в християнській церкві кажуть, якщо ти там читаєш там 8 разів акафіст, якийсь там, ну, сповідуєшся там кожної неділі, там причащаєшся там, і носиш десятину, то ти такий класний християнин, ти з Богом на одній нозі, і тобі ж нічого не треба робити. От так живи все життя, а то ходи туди, там, давай десятину, батюшку цілуй за руку, там, от, і все. Точно так і в багатьох духовних школах, в тому числі, яку я це проходив, там є такі ж точно варіанти, якщо кажуть, ти в команді землі, ти їздиш в експедиції, там, ну, якби, ти активуєш ці місця, все, ти вже з Богом. Духовності це немає. Ти вже з Богом на одній нозі. Тобто, духовності це взагалі немає ніякого відношення. Духовність у нас завжди, ми нікуди не діваємося від неї, тому що духовність породжує життя. Ось. Лише оце усвідомлення, воно активує у вас цей дух, котрий направляє енергію для того, щоб ви жили. І от ваше усвідомлене направлення цієї енергії, воно розкриває вашу квітку життя, оце от серце і всі канали і так далі. Це процес. Процес, який поступово знімає от цей наносний на багатьма життями там кармічний сілякий бруд. Так, ось це розкриття, воно відбувається поступово, і це є так. Тобто, дивіться, що хотів наголосити. Тобто, мене там навчили робити погоду. Коли я захочу, яку захочу. Я навіть в пустелях визивав, коли там 20-30 років не було дощу, я викликав дощ. Так? Щоб, мабуть, важче, чим зробити гарну погоду, коли йде дощ. От, взагалі, там цього дощу не було, але він пішов. І справа в тому, що це ніякого відношення до справжньої духовності немає. Це ж хочу підкреслити вам. Тому що справжня духовність – це поєднатися зі своїм духом і перебувати в цьому. А це просто… В цьому стані, так. Постійно. Просто так. А оце от, коли ви там займаєтесь цими практиками, ну, езотеричними, чи як їх назвати? Будь-якими. Будь-якими. Ви просто якісь свої там властивості розвиваєте. Розвиваєте тобто, тіло. Там якісь м'язи качаєте, там енергетичні м'язи в тому числі, так? І ви потім, зрештою, будете, ну, можливо, навіть по воді ходити. Як ми пам'ятаємо, той анекдот був, що бадах сидів у медитації, там, кілька років, і проходив там чи Шива, чи хто, і питає, що ти тут навчився. Ти каже, я тепер можу по воді переходити. Ти каже, тю, 4 роки сидів, для такого пустяка мене за один рупій там перевезе цей лодочник. Розумієте, да? Тобто ви витратили стільки часу на розвиток якоїсь фігні, от, а самого дії вона зачіпляє точно так же, як і християнство, точно так же, як мусульманство, точно так же воно чіпляє, як і решта. Да? От ця річка, вона така довга, вона починається з джерела, як Дніпро, і впадає в море. І от навіть якщо ви вже до моря ще стався метр там, да, ви не дійшли його, ви знаходитесь в річці все одно, щоб стати з'єднатися з духом, тобто ви не з'єдналися з духом. От як ви ж так близько, ви вже його бачите, пробуєте словно воду рукою, там, ще якась там фіня, але ви з духом своїм не з'єдналися. Це немає відношення до духу. Будь-які, зараз вже навіть на землі є техніки, технології, які створюють предмет. Просто реплікатори називаються. У нас поки що Китайська Народна Республіка – це реплікатор. Реплікатор, там китайці все ж хоч реплікують, скільки треба. Тобто це техніка, котра створює щось, так? Завдяки от думці людини. Так, це сюди треба обов'язково творця для того, щоб це. Але це вже є от, такий прогрес. Тобто говорити про те, що так, що це є духовність, це звичайно, що не духовність. Духовність – це істина. А істина – одна. Істина – це є от та сила, котра існує, і котра тільки одна існує, і завдяки їй існує все. Ну, зрозуміло. Тобто, якщо ви ходите на ці місця сили, чи в церкву ходите, чи ще, тобто це не говорить, що ви вже там чого досягли. Вам треба, саме основне, вийти в це море, злитися зі своїм вищим я і з духом, зрештою, так? І тоді оце якраз є саме просвітлення. І оці всі нам гури, ну, які ми бачимо там в Індії зараз є, наприклад, той же самий Саїбаба, да? Що робив ці золоті предмети там, і що він робив миро. О, до речі, там от наш товариш Кондратів бачив сам монетки, які миро це випромінювали. У нас там, він розказує якісь передачі. І вони там, у нас якась ікона там,
замироточило, то це чудо і все таке. А сей баба побачив якогось злодія в себе в цьому ашрамі, і ти каже, що ти крадеш? А ти каже, ну мені треба дітей годувати. І той йому зрав зразу тут дві золоті монетки, які там по літру цього міра кожен день дають. І він це міро продає, зробив там этот самий, і всі ходять туди його, на тому числі Кондратів теж його спробував на смак. От. Розумієте, да, різницю? Але це знову ж не духовність. Не духовність, це якби фокуси. Ну, не фокуси, а якісь там це здібності. Це направлена енергія тонкоматеріальних сутностей. Тонко, які от, ну, дійсно працюють, які просто є тут. Да. Вони є всюди. Так. Вони просто от, якби трошки в іншому, як частотному вимірі. Але вони є всюди, на планеті, на Землі, і ну, звичайно, що всюди, тому що в них зовсім інше існування, спосіб. У них нема такої вигляду такого космосу, як людина бачить, як щільне. От у людини сприйняття щільного світу, а в них тоншого, тому у них доступ до будь-чого є. Ну, чим тонша і високовібраційніша сутність, тим світлове тіло, тим більший доступ в неї будь-де знаходитись там одночасно. От. І тут у нас, я згадаю ще вчорашнього нашого дописувача Володимира, який писав, що я й досі не знаю, звідки в мене вже більше 30 років є здатність впливати на перебіг погоди в будь-якому регіоні земної кулі. От. Так от ситуація в тому, що це теж ніякого відношення до духовності немає. І тут саме такий прикол, що дивіться, якщо ви не знаєте, що ви робите, так, то ви використовуєте взагалі невідому якусь вам енергію чиюсь. Да? От, наприклад, той же самий Мольфар, Нечай, він там півника різав, щоб там викликати дощ і зупинити. Розумієте? Тобто він енергію цього півника використовував там, ну, проти, звісно, півник не хотів бути зарізаний, але йому доводилось таким чином це використовувати. Він за це поплатився, розумієте? І ви використовуєте не свою енергію для цього зараз, а енергію тих, от, ну, скажімо, тонких цивілізацій, які вам дозволяють всім користуватися. Але ми знаємо, що немає у Всесвіті нічого безкоштовного. Тільки сир в мишоловці безкоштовно. І якщо ви її використовуєте, то завжди за це буде певна плата. Мольфар заплатив, у нього там і син помер в молодому віці, і самого його, як ви знаєте, зарізали, щоб та сутність, яка йому там допомагала це все робити, пересіла на іншого там чоловіка. Да? І... Ну, це треба так, це треба усвідомлювати, що це людина, якщо вона користується. Ну, ми всі прекрасно бачили фільм «Доктор Стрендж». От якраз там дуже чітко показано сутність цю людину, котра дійсно користувалась не своєю енергією. І як вона відійшла. Ну, зрозуміло, хоча вона була на високому достатньо рівні. На високому рівні. Вона от дійсно могла матеріалізувати, виходити в інші простори. Це все якби нас астральним світом керувало. Ну, це все, але це було на матеріальному рівні. Тому вона користувалась не своєю енергією. І тому вона, скажімо, поплатилася. Вона казала, що я беру енергію з нижчих вимірів, і таким чином вона утворює предмети і там і створює це все. Тобто, от, нагадуючи про Мольфара, його точно так зарізали, як того півника, розумієте? Це він там півник він зарізав, от так він поплатився власним життям за все, що він це робив, розумієте? Ну, коли треба, якщо людина цим займається, навіть рейки, так, то треба свідомо говорити, що зараз я з'єднуюся із цими там з тонкоматеріальними сутностями і допомагаю вам. Вони це роблять, так? Це через моє тіло допомагають вам, це космоенергетика і так далі. Це тоді це буде працювати, ви дякуєте їй сутностям. Тобто повертаєте цю енергію, яку ви не берете. Ви дуже повинні бути, якщо взаємодії, якщо це дійсно відбувається, це звичайно, що не робить та людина, а робить то, певна сутність. І це треба дуже бути у стані великої подяки для того, що вам надано цю силу, що ви можете передати цю силу. І тоді воно буде працювати гармонійно, і звичайно, що це буде дуже добре. Це нормальна робота. Але знову ж таки, це не ваша енергія. Але ж ви через ваше тіло вона йде, тоді це також це можна це робити і спеціально поєднуватися з будь-чим. З будь-яким, значить, найвищою вібрацією, будь-якою навіть зіркою. Ну, сонцем часто так, сонцем поєднуватися, дякувати цьому, це взаємодія, і ви допомагаєте таким чином людям. Так, цей процес, це нормальний процес. Так, але це треба зразу озвучувати,
що ми зараз от взаємодії в єдності там, з сонцем, з духом, з тим-то духом, з тим, ну, і от я хочу передати вам оцю енергію через моє тіло, це от так працюватиме. Але це треба давати знати, що це от та сутність дає мені енергію, а я даю її вам, чи, ну, направляю її на вас. Тобто ці процеси, вони, звичайно, що є. Це так, але це не є, якби, це є передача. Ви як передатчик знаходитесь, це практикується. Так можна і себе зцілити певним чином, от нам очистка сонцем, там очистка сонячним променем, там, але не треба забувати ніколи подякувати тому самому сонцю за це. Так, і тоді вже, звичайно, що тоді це нормально, це так. Ну, просто, це щоб... не є вбивство тварин і так далі. Це просто робота енергії, бо шаманство, воно є також на різних рівнях. І тому наші багато людей не розуміли, що вони роблять. Вони приносили жертвоприношення певним духам для того, щоб... А духу, високовібраційному духу, не потрібно ніякого жертвоприношення. Треба це розуміти, тому що високовібраційний дух, він єдиний там своєю енергією, своєю сутністю, своєю вищою... вищим усвідомленням, і тому йому, ну, він тобі допомагає, а не потребує якихось жертвоприношень. Це зрозуміло. Просто це низький рівень усвідомлення. А хто дає жертвоприношення, це дуже низька вібрація. Так що, от, хотів би, щоб всі, хто там якісь там обряди, ритуали відповідні там робить, це там свічки, так, ще це. Щось там, хотілося б наголосити, магія, що... Магія, низьковібраційна. Так, от, і взагалі, дивіться, по поводу, стосовно погоди, я тоді ж не сказав, що я перестав це робити. Коли я зробив там погоду в Карпатах, собі на цілий день, ми там цілий Сокільський хребет перейшли, і не було жодного дощу. Аж коли вже спускались, пішов дощ, то вже він там посилився, коли вже ми намети встановили, тобто весь день. А потім я читаю, що взагалі там якісь там села обесточені, там, що когось там привалило деревом, ще щось. І я тоді зрозумів, що це, всю справу втручатися не можна просто так, розумієте? Тобто, якщо має бути дощ, то має бути дощ. Якщо його не має бути, то його не має бути. Тому що у нас у Всесвіті все гармонійно. І якщо ви втручаєтесь, ви думаєте, що там Бог чи Абсолют, типа, не розуміє, що ви краще щось покращите, ніж він, от ви тут зробите. А він такий тупак, не знає, що тут треба зробити, вам яку погоду дати чи ще щось. Та? Таким чином ви втручаєтесь в божественний намір, і за це ви будете, якби, ну, відповідати, яким чином. Це може бути кращий випадок, це коли ви там грошей позбавитесь. Це самий простий спосіб, який треба дякувати, що такі там вкрали щось і все, на цьому закінчилось. А якщо, скажімо, там інше, це здоров'я, там і до того, що діти там і в кількох поколіннях це за це все відповідають взагалі. Розумієте, у нас ще надійшло запитання від глядача на вчорашню нашу передачу, там, де ми говорили, як треба займатися, ну, розвитком духовним, який духовний шлях. І, наприклад, було запитання таке, що, ну, ми говорили, що подивіться, яка чакра у вас там в даний момент провідна, де знаходиться ваше усвідомлення в даний момент і чим ви взаємодієте. І наш глядач сказав, що він відчуває одночасно, наприклад, в себе в трьох чакрах зразу. От там, скажімо, сонячне сплетіння, чакра горло і чакра третє око. Одночасно от такі от пляма така. От в цій плямі він відчуває в цьому, це, цій області. Це так буває, тому що дух знаходиться у, ну, зрозуміло, дух проявляється через усі чакри, коли всі чакри активні, так? І коли от людина себе відчуває відразу в трьох, то це в неї активні, скажімо, частково. Три відразу чакри. Оці три чакри, вони активуються зараз. І тому воно, дух направлен, працює зразу в трьох чакрах. Так, воно, в неї таке, в людини таке переконання. Але воно потім, коли от зараз йде духовний розвиток, і коли от людина буде зосереджуватись на певній чакрі, зосереджувати увагу на, активувати сама свідомо, ту із трьох чакр, то воно буде проявлятися саме, який буде в неї інтерес, якщо, тому що ми знаємо, що три вищі чакри, так, вони, значить, це духовні чакри, перш за все, це вже є активація духовної енергії, це вже є, якби, усвідомлення себе не там біологічним тілом, не, скажем, не шматко м'яса. Та, навіть не, ну, це, але це вже більше активація, що людина себе відчуває, ще думкою відчуває себе, ще вона розуміє, що вона думає. Що, тобто без думки їй ще важко, треба все осмислювати. От, але це вже трошки вищий, скажем, рівень, але тут треба себе розвивати, усвідомлювати
себе у тій, у певній чакрі. Там спочатку в одній, ну, з цих трьох. Ну. І зразу йде, мозок почине, от, отримує усвідомлення того рівня. І людина сприймає себе саме з того рівня, коли людина свідомо направляє увагу свою на ту чакру, тоді енергія в цій чакрі, активуючись, дає усвідомлення. І людина сприймає світ із цієї позиції, якби духовної. От. І вона буде помічати, що в неї йдуть зміни, навіть сприйняття і думки. Якщо вона себе буде відчувати в аджні, ну це вже, якби, це вже дуже високий рівень свідомості. Ну це просто, це вже яснобачення, відкриття повністю всього. Бачення, це, ну, це, скажімо, найвищий матеріальний рівень. Найвищий мається, це духовний рівень, але найвищий з позиції матерії. Що вона, ця людина, знаходиться в матерії, але вже, значить, бачить всі оці світи в матерії. Оце якраз і є. Треба себе, якщо активувати свою аджна чакру, тоді ви, ваше усвідомлення, це вже називається божественний розум. Це вже ви сприймаєте світ, всі виміри цього світу, матеріальні, духовні і так далі. Оце все, що у світі відбувається, вам ясно, однозначно, ви тоді сприймаєте світ. Ну, дивіться, є бачите, така ясно, практика бачите. Духовна, вона, мабуть, не тільки, ну, в когось в одного описана, а в інтернеті є багато прикладів, очистка своїх чакр, активація їх від прив'язок. І розумієте, треба, ну, не зосереджуватись на якійсь одній чакрі, а треба, щоб людина була гармонійна, щоб в неї працювали всі чакри. Всі чакри. І починати треба, ну, з самої першої корінної чакри, треба її почистити. Можна там така практика, що ви от уявляєте, ви бачите ці чотири пелюстки червоного кольору, як у мене сорочка, темніший трохи. Ви берете душ такий енергетичний, от, уявляєте, що там з цього душу б'є енергія води, вона така блакитного кольору, блакитно-біла, такі смужечки. І цими смужечками цей пелюсток кожен вичищаєте. Якщо ви там побачили якусь прив'язку, прищепку, колючку, це все викидаєте в кучку, потім в кінці я вам скажу, що з цим робити. І так точно ви переходите поступово до всіх чакр. І всі чакри вичищаєте, закінчуючи уже чакрою тім'я, яка виглядає як, не знаю, таке, як волосся таке у жінок довге, вона така фіолетовий колір у нього, і так, що так же ви його вичищаєте цим душем там, і, ну, от хочеться вам хвилину чистити, чисти хвилину, хочеться 5 секунд, чисти 5, хочеться 30 секунд чи 30 хвилин, це немає, ну, значення, ви відчуваєте, коли ви вже це очистили, і після того і ваші думки, і здоров'я біологічного тіла буде змінюватися, і взагалі, якби, ви будете почуватися краще. От, того, що, ну, якби, це все коли людина свідомо. Да, свідомо. То, що треба всі чакри чого, ну, то знаєте, є таке, що чого у нас так погано живуть люди от, в нашій країні, тому що нами керують ті люди, що мають вищу освіту, але без середньої, знаєте. От, якби, він начебто математик якийсь там, але в нього немає ніяких навиків, ні моралі, ні розуміння якогось так світу. І він там, може, щось і розумний десь там винайшов якусь там біном Ньютона, але прості житейські якісь речі він не розбирається, розумієте? І так точно от людина, вона повинна бути гармонійна у всьому, від ніг. Обов'язково, тому що вона живе на земному плані і вона повинна орієнтуватися в матерії, тобто мати от, виживання, це от нижча чакра, це от ваше біологічне тіло, існування. Існування, да. Ваше біологічне дивіться, існування. Дивіться, щоб ви розуміли, якщо будь-яка чакра повністю заблокована, будь-яка, тобто немає людей, в яких все заблоковано, це означає ваша смерть біологічного тіла. Яка будь-яка чакра, якщо вона повністю заблокована? Повністю. Тобто ні в кого немає заблокованих оцих чакр. Повністю. Повністю. Щоб немає. Повністю вони, просто вони дуже слабко ще розвинуті, і через них тому слабко енергії, тому людина хворіє. Коли енергія протікає гармонійно через всі, бо тому що в нас, крім оцих чакр, в нас канали енергетичні. Ну, ні, їх багато, так. Да. У нас їх безмежна кількість. І воно все тоді абсолютно взаємодіє, оцей тор енергетичний, він працює і приймає енергію, і отримує, віддає, отримує це все гармонійно. І тоді ви можете абсолютно усвідомлено ділитися цією енергією з будь-якою людиною, навіть подумавши про... З твариною, з дубом можна ділитися, з рослиною. Ну, ви взаємодієте тоді в природі і з людиною тією, будь-якою людиною, котра до вас... Ну, та звертається, ви можете їй допомагати зцілюватись. Завдяки тому, що у вас енергія протікає
без всяких перепон. Без перепон. І цому ця енергія таким потоком іде мощним, що не можуть втриматися ті всякі там сутності, які паразитують на людині. Розумієте, ну, на енергетичних тілах людини багато дуже є енергетичних паразитів. От, які, ну, там, де... ну, коли вона не приймає. Оце, чи будь-які пониження вібрацій, це є неприйняття спочатку. Коли людина не приймає світ таким, яким він є, тоді, значить, відбувається накладається блок. Коли людина починає відкриватися світові, тоді світ починає відкриватися людині. І от і тоді і чакри починають відкриватися. І треба розуміти, що відкриваючи світ, ви розумієте його багатогранність. І тоді для вас цей світ стає прекрасним. Просто це працює відразу. Ви, от чим більше ви відкриті світу, тим більше світ відкривається як рай, тому що все є енергія, і ви, от зливаючись, віддаючи енергію цьому світу, ви починаєте взаємодіяти з цим світом. І тільки так. І тому ці практики внутрішньої подяки, взагалі стан подяки, він найкраще працює для вашого енергетичного тіла і для зцілення вас самих. Будь-чому дякувати. В радості приймати все, в радості все абсолютно, що з вами відбувається. І подяка в тому, що вам відбувається, воно допомагає. Це от колись Марія зрозуміла, будучи ще давненько, коли, значить, була поражена, чимось порізалась дуже, і від цього відчула вдячність. І буквально рана загоїлась на очах відразу, кров перестала текти, і рана на очах зійшлась. Просто. Оце от, це тільки завдяки тому, що тебе наповнює ця вдячність до такої степені, що ти починаєш екстатувати, екстаз, такий внутрішній блаженний екстаз. Благодать, оце, який називається. Це називається благодать, і оця благодать тебе накриває, ти знаходишся в цій благодаті, і тоді ти пливеш в цьому світі, і воно все зцілюється буквально на очах. Ну, не тільки стільниця, взагалі це як єдність, тоді в такої людини немає навіть плюнути на землю, ну, якби соромно стає. Не, ну так, оце от. Коли в гармонії, тоді звичайно, що людина, культура оця внутрішня, тоді сама від себе починає працювати, тому ти не дозволяєш ні скривдити людину, ні, ну, будь-що. Це все, воно все працює разом, тому будьте вдячні. Будьте вдячні всьому, не треба до будь-якої сутності на світі, навіть якщо вам скривдили, ну, у вас були всілякі кривди і так далі. Треба бути вдячні будь-якому досвіду. Завжди за кожний момент свого життя треба дякувати, тому що він привів вас до тої точки, в якій зараз ви знаходитесь. І, скажімо так, кому не подобається та точка, в якій він знаходиться, то треба розібратися, як він туди потрапив і що до цього призвело. Як тільки ви розбираєтесь в цьому, це вже, скажімо так, на 50%, що ви звідти вийдете. Да? Для того, щоб розуміти, що ви, причину, да, щоб розуміти, що ви знаходитесь в одному місці, треба усвідомити, тоді ви будете з нього вибиратися, з цього місця. От. І, скажімо, є багато людей, і, ну, навіть ми колись якусь, не пам'ятаю, що в перших передачах, мабуть, трансцендентно ще було, чи де ми розказали про те, що навіть там були випадки, коли людину мали там смертний вирок зробити, кат вже був призначений і все, і вона знаходилась на такому стані подяки, і це все там відбулося зовсім по-іншому. І, людина... ну, навіть Шрі Аробіндо про себе розповідав, він казав, він коли суд на суді, як він просвітлився, він на суді, подивився на суддю і навіть на свого того, що його звинувачував в якихось проблемах, він побачив в ньому Бога. Він побачив у Шрі Аробіндо побачив у тому, хто його звинувачував в проблемах, Бога. Ну, тобто, абсолют побачив в ньому. Він настільки став вдячний тому, хто його судить, засуджує, що все розвинулося зовсім в іншому напрямку. Тобто, ну, все відбувається від вас, від вашого ставлення. Оце ми ще в передачі про це говоримо. Ваше ставлення ставить вас саме в ту точку, в якій ви знаходитись. Ваше ставлення. Тобто, до будь-чого. Тобто, це не там, якщо якась там неприємність трапляється, то це не який там Бог, Господь наказує тебе там. Це ніхто не каже, сам себе наказуєш. Сам. Це ви просто ставите себе в ту точку. І вам треба, значить, ту точку, ну, скажімо, сприйняти.
Тому що ну, це ваш досвід духовний, і тоді вже, як ви тільки її сприймете, тоді починається ваш духовний шлях. Отже, час нашої передачі добігає кінця. Дякуємо вам, глядачі, за ваші запитання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і поширюйте це відео. І будьте в дусі завжди і в стані подяки. Щасти усім! Всього найкращого всім!